Зараз долучаємо до ефіру Катерину Черногоренко, заступницю міністра оборони України з питань цифрового розвитку та цифровізації. Пані Катерино, вітаю вас. Доброго дня. Добрий день. Отже, статистика, яка у нас на ранок сьогоднішнього дня, скільки військовозобов'язаних подали і оновили свою інформацію? Так, на ранок 16 липня свої дані через застосунок «Резерв плюс» оновила майже 3 мільйони 200 тисяч наших громадян, і також майже 3 мільйони сформували електронний військово-обліковий документ. Я нагадаю, що це можливість завантажити свій електронний військовий через «Резерв плюс» і можливість надавати всім посадовим особам, які мають право перевіряти цей документ в зручному форматі шляхом сканування QR-коду. Це блокпости, це пункти прикордонної служби і так далі. Ми дякуємо всім громадянам, які зробили вчасно своє оновлення. Нагадаю, що 2 місяці була така можливість, починаючи з ночі 18 травня, і зараз маємо таку статистику. Пані Катерино, а що робити таки тим, хто не зміг, ну, бувають і об'єктивні обставини, в тому числі оновити дані за допомогою «Резерв плюс», а які варіанти у них? Сьогодні останній день, згідно з нашим законом, для оновлення даних протягом цих 2 місяців, цих 60 днів, зробити можна було оновлення в 3 точках, на в 3 точках входу, ми так це називаємо, або в ТЦК ТСП, або в ЦНАПі, або за допомогою мобільного застосунку «Резерв плюс». Ще вчора ми бачимо, що навантаження на реєстр зросло, воно десь втричі більше, ніж класична наша навантаження протягом цих 60 днів. Ми розуміємо, що в останній день може бути багато запитів на оновлення даних. Ми готувалися до цього пікового навантаження. Єдине, що я би хотіла сказати нашим громадянам і ще раз звернутися, це те, що громадяни, що оновлюють дані через «Резерв плюс», незалежно не від чого, отримують при оновленні 3 полів – це пошта, контактний телефон і фактичне місце проживання, мітку часу, і в наших системах фіксується, що громадянин виконав це своє зобов'язання. На різницю, наприклад, з офлайновими точками, де ви маєте стояти в чергах, потрапити до посадової особи, і тільки тоді вам зафіксують факт, що ви оновили свої дані. Тому я дуже прошу в ці останні години скористатися мобільним застосунком, зручним форматом. Ми зафіксуємо мітку часу, коли ви зробили це оновлення, і ви зможете підтвердити, що ви фактично виконали цю норму закону. І таким чином ми зможемо уникнути таких потенційно неприємних ситуацій. А скажіть, будь ласка, ну добре, дані зібрані, а як далі буде працювати «Резерв плюс» та які функції виконуватиме? Так, нам дуже важливо мати зворотній зв'язок від наших військовозобов'язаних, від користувачів для подальшої розробки функціоналу. У наступні оновлення ми додамо опитування, щоб розуміти, що саме потрібно громадянам. Ми маємо вже близько 4 мільйонів користувачів, майже 4 мільйони користувачів, і хотіли би, щоб громадяни надавали нам запити, і ми на великих таких масових запитах дуже швидко робили послуги. Ми працюємо над тим, щоб резерв став повністю цифровим аналогом ТЦК, ми називаємо це ТЦК онлайн, і все сервіси, які можуть автоматизуватися, ми зробили онлайн, і вони не забирали час і ресурси наших громадян. Міноборони вже налагодили взаємодію з 8 державними реєстрами, щоб автоматично збирати інформацію про наших військовозобов'язаних. Ми вважаємо, що у деяких ситуаціях життєвих відстрочка має надаватися автоматично, наприклад, якщо у людини народжується 3-я дитина, або сім'я набуває статусу багатодітної, або, наприклад, якщо це денна форма навчання для студентів. Ми працюємо над тим, щоб якомога швидше запустити ці зручні послуги, щоб людям не потрібно було ходити і стояти в чергу. Також ми додаємо онлайн-бронювання. Ви знаєте, що зараз запускається можливість компанії, підприємства бронювати своїх працівників через Дію, через портал Дія. І статус, фінальний статус про те, чи заброньована людина чи ні, вивантажуватиметься в резерв. Тобто людина, знаючи, що її кадрова служба бронює її там умовно сьогодні або завтра, може завтра ввечері зайти в свій резерв і перевірити, чи є вже в неї статус заброньований.
І далі цей статус демонструвати на блокпостах, на прикордонних постах і так далі. Також ми хочемо розширити можливість функціоналу оновлення даних онлайн, додати можливість, щоб наші громадяни через електронний запит могли підтягувати свої дані з інших реєстрів. Працюємо над іншими функціональностями для того, щоб зробити життя наших громадян ще зручніше. Повернуся до тих, хто не оновить дані і не зробиться сьогодні до кінця доби. Що загрожує цим людям? Ну, я трохи сказав про це у підводці, штрафи, а далі що? Рішення суду і виконавча служба блокує рахунки? Дійсно, як було сказано на початку цього сюжету, якщо громадяни не виконали своє зобов'язання, не встигли там по важним причинам, це одна історія. Якщо вони свідомо не оновили свої дані і ухиляються від такого оновлення, то громадяни будуть нести адміністративну відповідальність за порушення законодавства у сфері оборони, мобілізаційної підготовки, мобілізації. Це не нова стаття. Вона завжди була в кодексі про адміністративні правопорушення. Тому для того, щоб накласти штраф, ТЦК ТСП буде створювати постанову про цю адміністративну відповідальність, далі накладати штраф, і далі людина вже буде цей штраф виконувати. Але я би хотіла сфокусуватися якраз на тому, що за допомогою нашого мобільного застосунку ви можете уникнути штрафу, ви можете не затягувати до такої ситуації, коли цей штраф у вас з'явиться. Чому? Тому що, по-перше, ви ще до кінця доби можете оновити свої контактні дані. Я дуже заохочую це зробити, завантажити застосунок і все ж таки оновити свої контактні дані. І по-друге, ви бачите, які самі дані через Резерв Плюс у вас неналежно заповнені або не заповнені взагалі в обрізі, і ви можете мати можливість ці дані виправити, щоб не потрапляти під штраф щодо порушення військового обліку. Тому і Резерв Плюс з можливістю отримати свої дані, і можливістю завантажити свій електронний військово-обліковий документ, і можливістю оновити контактні дані також через застосунок є дійсно необхідністю і спрощенням життя наших громадян. Тому що оновити 4 мільйони даних було б неможливо в такі короткі строки без цифровізації і призвело б до додаткового навантаження на наших працівників ТЦК ТСП. Пані Катерино, щоб це не лунало так, не звучало безнадійно, підсумуємо, якщо ваша ласка. Отже, сьогодні до 23:59 оновив свої дані, вважається, що виконав норму закону. А як це фіксується? Є таймстемп, так, часова мітка, як ви сказали. Які документи підтверджують факт оновлення даних? Папірець з QR-кодом чи Резерв Плюс теж? У застосунку автоматично фіксується час та дата, коли ви оновили свої дані. Для цього ми ввели спеціальне поле в мітка часу, яка виставляється в момент запиту. Ця інформація зберігається в реєстрі автоматично, незалежно від того, чи уточнюєте ви інші свої дані, чи очікуєте ви електронний військово-обліковий документ. За фактом, за замовченням ви оновили дані, ця мітка фіксується. Це означає, що ваші дані записані і є підтвердженням того, що ви виконали всі свої зобов'язання, а саме протягом 60 днів оновити контактні дані. Щоб ще не було випадків, коли мітка часу якось не збереглася, чи були якісь технічні збої, це свідчить про те, що система працює надійно, ефективно, ми заохочуємо скористатися і за 5 хвилин виконати норму закону. Про оновлення даних в реєстрі ви фіксуєте, що ви це зробили там в певний день, в певний час, в певну хвилину. Ця мітка часу зберігається з точністю до хвилини. Факт оновлення даних підтверджує електронний військово-обліковий документ. Внизу є плашка, ми часто про це кажемо, вона фіксує ваші контактні дані і точний час, коли було зроблено оновлення, ви можете пересвідчитися, що все добре, ви вклалися в свій час. І ще раз я прошу наших громадян не стояти в чергах, не стояти на спеці, зробити всі необхідні оновлення через застосунок Резерв Плюс. Ще є час до кінця добу.
Так, трохи більше 12 годин залишається. Пані Катерина, я вам дуже дякую за ваш час, за цю комунікацію. Це дуже важливо, тому що ну, треба робити прозорими ситуацію, прозоро, і ви щойно це зробили. Я дуже вам дякую. Це Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку та цифровізації. Дякую вам.